по стежках. І ми підемо гуляти. Жовте листячко збирати. Один. Два. Три. Почали. Малину і мед ходив,
ноги дуже натрудив. Де наш ведмідь? Щоб були усі здорові і щасливі, і багаті. А тут обізвався і їжачок. У їжачка шубка з булочок. Давайте полагаємо рук на увагу. Зараз ви повинні будете зібрати в кошик в один гістівні, а в інший дві гістівні предмети. Будьте уважні. На раз, два, три. Починається у нас музика. І ви швиденько, хутенько збираєте. Дощика!